13:30 в Україні в ефірі Суспільного Волинь. Новини у студії Оксана Євпак. Моє шанування. У Луцьку в 11 годині біля приміщення Луцької міської ради і в 12 біля облдержадміністрації зібралися люди на підтримку всеукраїнської акції «За вільний вибір» щодо вакцинування і проти дискримінації. Про це розповіла кореспондентка Суспільного Волинь Світлана Павлова, яка перебувала на місці події. Учасники акції тримали плакати із написами «Вакцинація – вільний вибір кожного», «Конституція – вищий закон», «Ми маємо право на відмову». Детальніше про подію розповімо у наступних випусках новин. У Луцьку процес декомунізації відтерміновують. Відповідне рішення ухвалив депутати міської ради на позачерговому сесійному засіданні. Виконувач повноважень міського голови Григорій Пустовіт розповів, що процес перейменування перенесли з 27 лютого на 3 червня. Коли приймалося рішення про перейменування вулиць, не врахували, що розпочалася виборча кампанія, і, на жаль, не тільки буде зміна вулиць, а на деяких вулицях і зміна нумерації. Це може призвести до плутанини. І для того, щоб зняти цю зайву напругу, ми вирішили внести зміну в проєкт рішення. Нагадаємо, 1 березня представниця Українського інституту національної пам'яті на Волині Леся Бондарук розповіла, що в обласному центрі не виконують в повній мірі закони України про декомунізацію. Із переліку 17 вулиць і 2 провулків, які мали перейменувати, виключили такі – Ярощука, Федорова, Боженка, Говорова, Нікішева. Обговорюючи на позачерговому засіданні відтермінування змін назв вулиць, депутат Павло Данильчук запропонував розширити список. Його пропозицію не підтримали. Двох братів 9 і 10 років, яких патрульні виявили на автодорозі з Ковеля до Луцька, повернули у реабілітаційний центр міста Ковеля. Діти втекли із закладу додому, розповіла речниця патрульної поліції Ольга Бозулук. Про те, що діти йдуть дорогою, повідомили люди, які їхали цим автошляхом. Поки чекали працівників поліції, вони їх пригостили, спілкувалися з хлопцями. Один з них був без верхнього одягу. Коли ж прибули наші інспектори на місце події, поговорили з хлопчиками, з'ясували, що вони дуже хотіли додому, як вони пояснили. Самі наразі тимчасово перебувають в реабілітаційному центрі в місті Ковелі, але захотіли додому і прямо так з уроку встали і пішли. Хтось їх підвіз до цієї вулиці об'їзної, а далі вони пішли вже ногами. Їхнє село знаходиться приблизно за 50 кілометрів від Ковеля. Переконали їх все ж таки повернутися до реабілітаційного центру, тому що поспілкувалися по дорозі, з'ясували, що зараз там сімейні проблеми між мамою і татом, і відповідно, що їм краще зараз побути в центрі. І за допомогою працівників ювенальної превенції передали їх назад. Ось так само провели профілактичну бесіду із вихователями. Вже не вперше вони схильні до такої втечі з того центру. І незважаючи на те, що там дуже хороші умови і чудове харчування, і догляд, все одно дітям хочеться додому. Напередодні Волинь відвідав кандидат у президенти від об'єднаних сил націоналістів Руслан Кошолинський. Він провів зустріч з виборцями у місті Горохові та обласному центрі. Зі слів політика, приїхав розповісти про свою передвиборчу програму, як минула зустріч у Луцьку, у наступному сюжеті. Зустріч з виборцями розпочалася о 17-й годині у Луцькому палаці культури. Послухати кандидата, зі слів заступника голови виборчого штабу на Волині Миколи Федіка, прийшло майже 450 лучан. Прийшов спитати, чи буде знімати кандидатуру на користь демократичних депутатів. Ну, садовий зняв, НАП. Вкотре можна почути якісь важливі речі, вкотре зрозуміти, що ми маємо на порядку денному в Україні. Довірена особа кандидата у Луцьку мету візиту на Волинь прокоментував так. Вільне спілкування буде, кандидат розкаже про себе, про те, що він хоче зробити. Перші 5 пунктів програми кандидата у президенти Руслана Кошолинського про люстрацію та очищення влади, скасування недоторканності президента та депутатів, повернення капіталів з офшорів, чітка геополітична стратегія країни, гідне забезпечення армії. Про Волинь сказав таке.
Питання, які є як на Волині, вони дуже подібні до всієї України. Чому люди виїздять, чому немає зарплати, чому низька пенсія, чому тарифи, зашморг тарифний величезний і чому олігархи сьогодні у такий спосіб. Тому ми підготували антиолігархічний пакет. Про кандидата та його активність розповіла координаторка руху «Чесно» на Волині Марія Думанська. Кошулинський балотувався до парламенту у 2012 році, то приховав і не надав на запит руху «Чесно» ні свою біографію, ні список помічників депутата, ні також перелік приймалень. Зі слів довіреної особи кандидата Миколи Федіка, оренда зали у Палаці культури міста коштувала 2000 гривень. На агітацію від початку виборчої кампанії витратив близько 2 мільйонів гривень, сказав кандидат у президенти. Під час зустрічі з виборцями у містах Горохові та Луцьку представники опори зафіксували порушення, розповідає його координаторка Катерина Шарпата. Фіксували друковану агітаційну продукцію в заборонених законом місцях на користь цього кандидата. Зокрема, це йдеться про комунальні заклади, в яких власне відбувалися зустрічі з кандидатом. Крім того, фіксували афіші, які анонсували власне цю зустріч у заборонених місцях. Руслан Кошулинський народився 9 вересня 1969 року у місті Львові, закінчив технологічний факультет кооперативного технікуму Львова за спеціальністю кухар-кондитер. До Верховної Ради потрапив 2006-го, у 5-му скликанні був депутатом від партії «Свобода». З грудня 2012-го по листопад 2014-го виконував обов'язки заступника голови Верховної Ради України. З 2015-го депутат Львівської міської ради на посаду президента балотується вперше від об'єднаних сил національних. Четверо художниць з Одеси, Львова, Києва та Луцька впродовж 2 тижнів у Карпатах створили близько 30 картин на тему «Жіночі рефлексії карпатських краєобразів». Ці полотна можна побачити у Луцькій галереї мистецтв. Останні роки більш притаманно якісь жанрові живопис, тобто я люблю сюжетні, фігуративні композиції. Але коли приїжджаєш в Карпати, то хочеться зображувати саме Карпати, саме природу. І зараз вони мені здалися дуже такими дивовижними, бо гори розчинилися у небі, у землі, воно стало все якимось таким, всі стихії змішалися і стали єдиним простором. І у своїх роботах, у своїх пейзажах мені хотілося це передати. Художниця з Києва Інна Пантелеймонова показує полотна, які малювала в Карпатах. Одна робота є трішки більш-менш сюжетна, тому що я дійсно побачила той сюжет. Там бабуся співала колумики сама собі, просто сиділа в низині десь, в долині. Нікого і ніхто, крім тих курочок, що біля неї там гуляли, і собачка сиділа руденька, ніхто її не чув. Вона навіть мене не бачила. Вона сиділа і співала колумики на всі гори. Марина Яндоленко з Одеси надає перевагу натюрмортам. Цього року от Славськ повно снігу. Дуже цікаво, ну я набрала спеціально багато білої фарби, але щось мені не дуже пішов той сніг. Цей натюрморт ми побачили в нашого друга художника, до якого ми зайшли в гості в Славському. Цей дядько наш сусід, він до нас заходив, приносив оці речі, кувшин, там, грибінку, козячий череп для малювання, соняхи. Тобто це все було там знайдено, тобто все це з цієї землі, ці будиночки, цей сніг. Ініціювала поїздку до Карпат волинська художниця Тетяна Мялковська. Там мисткині вивчали краєвиди, фотографували їх, описували свої відчуття і малювали картини. Перша була ідея зимового такого зимово-пейзажного пленеру в Карпатах, тому що взимку Карпати неймовірно красиві. А друга тема – це зібрати жінок в одному місці і спілкуватися, обмінюватися енергією, обмінюватися думками і обмінюватися найважливіше творчістю. Я особисто досліджувала тему чорного кольору. Мені подобається земля зараз в цей період мого життя. І я досліджую чорний колір землі, родючої, плодючої, глибокої, мовчазної, можливо, в якійсь мірі стишеної. Враженнями від виставки ділиться Діана Касянчук. Я в Карпатах не була, тому мені захотілося прийти сюди, подивитись, відчути це все те, що вони відчули там, побачити його через картини. Кожна художниця дуже, дуже красиво зобразила ці всі речі. Кожна картина доповнює одна одну. Видно, як
як в будинку, як за будинком, яке небо, яке сонце. Всі ми зображаємо сніг білий, а тут на картинах зображено сніг фіолетовий, розовий. Це дуже красиво, дуже по-особливому. Виставка «Жіночі рефлексії карпатських краєобразів» у Луцькій галереї мистецтв діятиме до 15 березня. Цією інформацією завершуємо випуск. Я дякую вам за увагу. На все добре.